Мої вітання, інформаційні підсумки на телеканалі «Еко-ТІВІ». З вами Вікторія Федоренко і на початку нашого випуску коротко про головне. Коронавірус лютує. Черговий антирекорд захворюваності в Україні. Чи запровадить влада жорсткий карантин? Нові домовленості тристоронньої контактної групи. З'являться 4 нові ділянки розведення сил. Триває підрахунок голосів на виборах у Сполучених Штатах Америки. Поки лідирує кандидат від Демократичної партії Джо Байден. Черговий антирекорд. В Україні зафіксовано 9850 нових випадків коронавірусної хвороби. Померли від недуги 193 особи. Найбільше інфікованих у Києві – майже 1000 людей. Трохи менше у Харківській, Хмельницькій, Запорізькій та Донецькій областях. У Міністерстві охорони здоров'я просять Верховну Раду ухвалити закон, який передбачатиме штрафи за неносіння маски. Чому нам це необхідно? Тому що... Коли поруч з вами знаходиться людина, яка не користується маскою, яка стоїть біля вас і яка хвора на COVID-19, навіть вона може бути хвора безсимптомна. Ви знаєте, що дуже часто такі перебіг хвороби, вона просто може вас заразити. А якщо ще ви, наприклад, входите до групи ризику за станом здоров'я, групи ризику за своїм віком, то це може вартувати вам життя. Саме тому ми наполягаємо на прийнятті цього закону і максимальне посилення контролю. Тотального локдауну через ковід в Україні не буде. Ймовірно, лише посилення карантинного обмеження. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна не піде шляхом Європи, де вже запровадили жорсткі обмеження. Адже Франція, Німеччина чи Велика Британія мають потужніші медичні системи і ресурси, ніж Україна. До ситуації з ковід у регіонах. В Ужгороді всі лікарні заповнені на 100% хворими на COVID-19. Місць немає, тому інфікованих розвозять в інші міста області. Повідомили про це у Закарпатському лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я. Наразі лише кілька міст мають вільні ліжка – Свалява, Виноградів, Мукачево. Але й там вони закінчуються. На 5 годин перекрили міжнародну трасу «Київ-Яготин» підприємці міста Ковеля, що на Волині. Тим часом мітингарі висловлювали невдоволення карантинними обмеженнями, які запровадила міська рада. За останнім епідемрозмежуванням Ковель опинився у червоній зоні. У місті заборонено роботу закладів громадського харчування, ринків, торговельно-розважальних центрів. Нові домовленості тристоронньої контактної групи. Сторони погодились, що з'являться 4 нові ділянки розведення сил. 3 – Слов'яно-Сербськ, Петрівка і Нижньотепле. Це Луганська область. Ще один населений пункт – Григорівка в Донецькій області. Речник української делегації УТГК Олексій Арестович заявив, що це технічні домовленості. І поки ані точні дати, ані ділянки розведення військ не визначені. Тим часом збройні формування Російської Федерації знову порушили перемир'я на Донбасі. Про це інформує прес-центр командування операції об'єднаних сил. Упродовж доби окупанти 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Зафіксовано напади поблизу Новолуганського, Широкиного, Гнутового, Авдіївки і Водяного. Супереч домовленостям тристоронньої контактної групи в районі населеного пункту Шуми задокументовано проліт ворожого БПЛА з перетином лінії розмежування. Застосувавши стрілецьку зброю, воїни об'єднаних сил збили безпілотник противника. Від початку поточної доби 5 листопада на усіх ділянках лінії розмежування спостерігається тиша. Порушень домовленості, що вступили в дію 27 липня 2020 року, не зафіксовано. Повне припинення військових дій на Донеччині та Луганщині та демілітаризація окремих районів областей. Таку пропозицію підготував Київ у рамках план спільних кордонів. Про це заявив Леонід Кравчук, голова української делегації у тристоронній контактній групі.
Демілітаризація має відбутися на початку 2021 року, щоб створити всі необхідні умови для проведення там місцевих виборів 31 березня. Боєць батальйону Нацгвардії Віталій Марків планує позиватися до Європейського суду з прав людини через трирічне утримування в італійській в'язниці. Про це повідомила омбудсменка Людмила Денисова. Нагадаємо, Марківа затримали за обвинуваченням у вбивстві двох журналістів на Донбасі 2014 року. А 3 листопада цього року нацгвардійця визнали невинуватим і відпустили із зали суду італійського Мілана. Ну, не знаю, мене просто океан емоцій зараз переповняє, бо я навіть, я чесно, я не очікував цього, але чудо справляється. Головне вірити і боротися до кінця, бо непереможний лише той, хто не здається. Проєкт державного бюджету на 2021 рік прийнято у першому читанні. Депутати запропонували збільшити доходи на 20 мільярдів і перерозподілити деякі витрати. Тепер Кабінет міністрів України повинен врахувати пропозиції народних депутатів, після чого законопроєкт буде підготовлений до другого читання. У 11 містах України відбудеться другий тур місцевих виборів. Фінальне голосування проведуть уже наступного тижня, 15 і 22 листопада, повідомили у Центральній виборчій комісії. У списку міст Суми, Луцьк, Краматорськ, Кам'янець-Подільський, тут вдруге голосуватимуть 15 листопада, а 22-го пройдуть вибори у Дрогобичі, Ужгороді, Броварах, Полтаві, Львові, Рівному і Слов'янську. З 1 грудня в Україні будуть перераховані пенсії. Мінімальний розмір становитиме 1769 гривень. Підвищення пов'язане з ростом прожиткового мінімуму. Із грудня він 2189 гривень. Мінімальна пенсія у грудні зросте на 57 гривень, а максимальна – на 570. Піднімуться також щомісячні виплати пенсіонерам за стаж. Курс долара до кінця поточного року майже не зміниться. Експерти прогнозують його на рівні 28-28,5 гривень за долар. За словами економіста Михайла Кухаря, у поточному році валюти в Україну зайшло багато, адже попит на неї формують імпортери. Лише на енергетичний імпорт було витрачено майже вдвічі менше грошей, ніж у попередні роки. Більш ніж наполовину з літа скоротився авіатрафік в Україні. У жовтні кількість внутрішніх міжнародних і транзитних рейсів була майже на 50% меншою, ніж торік. Поліпшення ситуації не варто очікувати, кажуть в Украерорусі. Причини дві – карантин і зимовий період. А трафік повітряного руху у Європі повернеться до рівня минулого року аж 2024-го. Такий прогноз зробили у Європейській організації з безпеки повітряної навігації. Інформацію розмістили на сайті Євроконтролю. Причому це найбільш оптимістичний прогноз. Він буде реальний за умови, що вакцина від COVID-19 стане широко доступною для мандрівників у найближчі півроку. Якщо ні, то сценарій ще гірший – 2026 рік. До міжнародних подій. Триває підрахунок голосів на виборах у Сполучених Штатах Америки. Станом на 5 листопада лідирує кандидат від Демократичної партії Джо Байден. У нього 264 голоси виборників. У чинного президента республіканця Дональда Трампа 214. Для перемоги один із кандидатів повинен набрати 270. Чинний президент Дональд Трамп вже оголосив себе переможцем, назвавши дуже дивним лідерство свого опонента Джо Байдена у кількох ключових штатах. Штаб Трампа подав позови до судів штатів Джорджія, Мічиган і Пенсільванія з вимогою зупинити підрахунок голосів, посилаючись на відсутність доступу до відстеження підрахунку. Низка країн Європи посилює карантинні заходи. У Великій Британії оголосили другий локдаун. Таке рішення ухвалили після того, як у середу зафіксували рекордну кількість смертей від COVID-19.
Британський уряд запровадив повторний карантин на території Англії. Він діятиме з 5 листопада по 2 грудня. У Північній Ірландії, Уельсі та Шотландії обмеження визначає місцева влада. В Англії знову закрилися бари, ресторани, перукарні, спортзали, розважальні заклади й магазини, які не торгують продуктами або товарами першої потреби. Заклади громадського харчування можуть працювати тільки на винос. Правила набули чинності опівночі. Напередодні лондонці буквально окупували бари та паби. Це остання ніч, вона трохи схожа на переддень Нового року. У повітрі витає передноворічна або різдвяна атмосфера. Це і приємно, і трохи сумно. Це жахливо, дуже сумно. Думаю, було б чудово, якби паби могли залишатися відкритими, забезпечуючи велику соціальну дистанцію, але люди були б разом. Думаю, закрити паби – добра ідея, яка допоможе приборкати поширення коронавірусу. Але це погано для тих, хто обслуговує відвідувачів. Ця галузь може постраждати. Другий карантин не такий жорсткий, як перший. Освітні установи залишаться відкритими. Працюватимуть промислові підприємства, будівельні компанії, суди та парламент. Але по змозі люди мають працювати віддалено. Міжміські поїздки дозволено тільки у службових справах чи в разі крайньої потреби. Виходити з дому можна лише з важливої причини. Водночас людям дозволено годину на день гуляти або займатися спортом на свіжому повітрі. Збиратися разом членам різних сімей заборонено. Борис Джонсон спочатку не хотів ще раз вводити загальнонаціональний карантин. Але наукові радники заявили, що епідемія може забрати вдвічі більше життів, ніж під час першої хвилі. Офіційно у Великій Британії від коронавірусу вже померло найбільше людей з усіх країн Європи. За даними на 4 листопада, в Сполученому Королівстві за добу від COVID-19 померло майже 500 пацієнтів. Це найвищий показник із травня. Щодня реєструють коло 20 тисяч нових випадків зараження. У Великій Британії загалом виявлено понад 1 мільйон випадків захворювання. Померло майже 48 тисяч осіб. Карантинні заходи не лише обмежили соціальну взаємодію людей, а й зачепили життя пінгвінів. Мова йде про акваріум в Кейптауні. Пінгвіни за своєю природою соціальні, тож коли відвідувачів не стало, вони почали дуже непокоїтися. Цей пінгвін на вигляд досить самотній. Насправді так воно і є. Як показав період пандемії, ці тварини дуже погано переносять ізоляцію. Це акваріум Two Oceans, що в південноафриканському Кейптауні. Він зачинив свої двері в березні, а відновив роботу лише недавно. У період карантину доглядачі спостерігали за своїми вихованцями і помічали зміни в поведінці. Під час обмежувальних заходів ми 5 місяців були закритими. У цей період пінгвіни не взаємодіяли з людьми. Першого місяця птахи не розуміли, що відбувається, та вони, як і раніше, піднесено чекали, коли ж люди війдуть у двері. Вони шикувалися в лінію, чекали своєї черги і видавали звуки. Пізніше в пінгвінів почали проявлятися ознаки великого стресу, адже замість сотень людей вони контактували лише з доглядачами. У той період багато птахів билися один з одним і сварилися. Вони також бешкетували на пляжі. В акваріумі мешкає 23 пінгвіни африканські і 13 пінгвінів чубатих. Тепер відвідувачі знову можуть на них подивитися. Та водночас мусять виконувати певні правила, зокрема тримати відстань. Попри те, що іноземцям в'їзд до пар зараз значно обмежено, тут дуже сподіваються на внутрішній туризм. Це розвага для всієї родини. Можна дізнатися, хто живе біля берегів пар і порівняти з Європою чи Азією. Чому ні? Це популярне місце. Карантинні заходи в пар були одним із найжорсткіших у світі. У країні діяла комендантська година. Людям не дозволяли займатися спортом на вулиці. Не можна було купувати сигарети і алкоголь. Пінгвінам, які проживають поблизу антарктичної станції Академік Вернадський, сумувати не доводиться. Вони з інтересом спостерігають за українськими вченими. Щосуботу зимівники влаштовують святкові вечері, вбираються у сукні і костюми. Це потрібно для моральної розрядки, щоб залишатися цивілізованими людьми, які можуть красиво виглядати, одягати вечірній одяг. Як саме це відбувається? Ексклюзивний коментар для «Еко-ТІВІ».
Це традиція, яку ми успадкували ще від британців разом із станцією Фарадей. І на станції Вернадській вона так само тепер просто, ну, саме як спадок від британської експедиції, нам передалась, і ми її далі вже 25 років підтримуємо. По суботах на спільну вечерю всі учасники експедиції виходять одягнені не в свій звичний одяг, а чоловіки обов'язково в костюмах та краватках, а дами в сукнях. Сама ідея, яку закладали ще британці, коли заводили цю традицію, це не здичавіти. Це не перетворитись потрошку на частину, скажімо, дикої полярної природи, а навпаки пам'ятати, що ти останній форпост цивілізації на краю цієї дикої природи. Хоча б раз на тиждень згадувати, що це саме леді і джентльмени із високого цивілізованого суспільства. Забруднюють атмосферу не лише вихлопи автомобілів, але й покришки. Такий висновок групи лондонських студентів, які створили прототип пристрою, що визначає рівень забруднення від автошин. Виявляється, дрібний пил виділяється просто під час їзди і гальмування. Деталі далі у сюжеті. Не таємниця, що потік шкідливих частинок, які забруднюють атмосферу, іде від жвавих міських доріг. Але вилітає він не лише з вихлопних труб. Як виявилося, джерелом забруднення також є шини. Унаслідок їх тертя із дорожнім покриттям, особливо під час гальмування, виділяються вдихувані частинки PM2,5. Група студентів Імперського коледжу Лондона і Королівського коледжу мистецтв розробила пристрій, який наочно показує шкоду автомобільних шин. Усі знають, що шини стираються, та ніхто ще не замислювався, куди потрапляють ці частинки. Але коли починаєш це усвідомлювати, розумієш, що вони не можуть зникнути безслідно. Прототип використовує електростатику, щоб збирати потенційно шкідливі частинки, перш ніж ті потраплять у повітря. Ми виявили, що частинки через тертя об дорогу заряджені позитивно. Це дає нам змогу використовувати електростатику і потік повітря навколо рухомого колеса, щоб збирати їх на спеціальних пластинах. Ми використовуємо різні пластини з різним зарядом, щоб відштовхувати і притягувати частинки. Студенти кажуть, що пристрій поки може зібрати коло 60% усіх частинок, які виділяють шини. Вони навіть надіються, що зібрані частинки можна буде переробляти, щоб створювати нові покришки. Студенти також вважають, що електромобілі в майбутньому можуть стати менш екологічними, бо батареї, які в них встановлюють, стають дедалі важчими. А це означає більше тертя і більше шкідливих частинок. Електромобілі важчі через вагу батарей. У них щеплення шини з дорогою дуже гарне. Вони більше стараються, тому їх потрібно міняти на 25% частіше. Тобто, чим далі, тим більше вони забруднюватимуть довкілля. За даними медиків, вдихання частинок PM2,5 може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям, зокрема хвороби дихальної та серцево-судинної систем. В окупованому росіянами Криму пересох водопад Учансу. Це найвищий водоспад України. Учансу вважається однією із головних візитівок півострова. Вода з нього падала з висоти майже 100 метрів. Традиційно влітку водоспад втрачав потужність і перетворювався на кілька потічків. Але цієї осені він абсолютно висох. Окупанти на надзвичайну подію ніяк не реагують. На Харківщині верблюди облюбували городи місцевих мешканців. Тварини мешкають на приватній фермі і їх час від часу випускали на прогулянку разом з іншою худобою. Ферма чимала, там живуть понад 30 тварин. 2 верблюди, 11 поні, а решта – корови та бики. Найбільше верблюдам смакувала капуста з людських городів, що обурило місцевих, адже під загрозою був увесь врожай. Після переговорів із фермерським господарством тварин на волю більше не випускають. На завершення випуску прогноз погоди. У гідрометцентрі повідомили, що взимку 2021-го буде тепліше, ніж зазвичай. Ймовірність того, що зима буде дуже морозною, менше, ніж 10%. Відлиги і невеликі морози, крижані дощі змінюватимуть одне одного. Згідно зі звітами метеорологічної організації при ООН, погода до 2025 року буде найтеплішою за весь час спостережень. Підвищення середньорічної температури повітря в Україні випереджає ці цифри у світі. Такими були новини на телеканалі «Еко-ТВ». Інформаційний вечір триває. Ходіть здоровими. Побачимось.